Всім доброго дня. У нас другий день зими, іде сніжок. Коротше, сьогодні влог сніму. У нас чорна п'ятниця по всіх магазинах. Ми вирішили трошки скупитися. Беру вас з собою. Нормально, я типу знімала. Нічого не включила. Що з міньончиком? Ми візьмемо салфетки по 30 гривень. Якісь маленькі. Маленькі. Ну так хоча якісь будуть. Ні? Всі більші візьму. А вони там, по-моєму, 72 і 72. А, 77. Тут 77. Много туалету у нас є. Класно. Календарики. Не треба тобі? Так, дівчатки, що мені треба? Ігрушок ось всяких повно. Хомка? Ой, так, да, це наші хомячки. Що хомка, то хомка. Інструменти ось ось така штучка. О, Новий год. Новий год. Може цю ліпешечку купимо, доці? 24 гривні, дивися. Шишечки, диви, які красиві. Ні, не хочеш? І ціни такі. Дивися свічки на столку. Ой, а хто їх запалює, ці свічки? 100 гривень за кусок цього железяки. Лучше вже красивіше тоді купити. Так, чіпсони 17,55. Скажіть, це пороблено, що мені треба для олії бутилочка і їх немає. Чи вони пропали з продажу. До страв із картоплі. Оце можна взяти? Попробувати. Ага, у мене є нож такий хороший. Чи ж до страв із картоплі взяти таку штуку попробувати? А що нам ще зачекали? Да, будь ласка. Ой. Італійські трави. Пошли. 139 оцей. Зачем? Воно же ж є. Ти думаєш, як топорик? Да. А вдруг він не дуже гострий? Ваня на точці. Ти думаєш, він нужен? Так і так, я думаю, він хороший. Та ну, думаєш, ми нічого не рубаємо. Ось сюди, які красиві ножички. Ось сюди для сира, для камамбера. Ого, да. 210 гривень. А подожди, а ця 229. Оце більше ось. Оцю більше возьму. Як дуб, коротше, даже. Ого. Морку підстругувачу. А, це ж, напевно, да, морку, поняла. Ото крутиш, і вона такі. Угу. Огірки так красиво. Ну, раніше вона була така здорова, а огірок туди зараз не всунеш, що вони здорові. Пашки ми вже купили, а оце отакі ще можу взяти. Ми отакі з тобою набрали. Отакі давай ще візьмемо, да? Дві штучки. Хай буде. Зато на всі свята хватить. Та ні, в мене там багато, я їх уже пособирала всі до кучі.
то в качку це може хіба що взяти нову. Бачиш, яка вона маленька. Все одно музика гепедок цей. Ой, а що це таке? Нажимаєш, і по конфетки падають. А ось все. Попробувати. А ось все ще є. Давай попробуємо. Я почала в Чудоті, є здесь паста. Паста така, типу, що ми там перепитали вже дома. Ну, маска, типу. Як нутелла. Гарі-парі, це хороша фільма. Я не за цього вийду. Там якийсь, типу, панда якась, чи щось таке намальоване було. Давай вже зарплату. Ну, зефірки все для украшення тортика або цих. Кексиком. Пошли. Знаєш, що мені треба? Мені треба круг, щоб красиво складати салати. Поняла, тут такий кружок железний. Ну, це розйомний. Ну, в принципі, можна його використати. Ну, давай оцей візьму, так? Так буде. Ну, я зовсім подруга прийшла. А вже на 400 гривень непонятно чого. І коврик треба якийсь новенький в ванну, красивий. Отут скатерки були, слухай. Ось оці, на кухню мені треба. Який ми цвіт виберемо? Отакі ось. Є все такі тут. Бо мені ця бахрома мені не подобається. Ну все, пошли. Ось сюди, які ці. Будемо в такому стилі, може, робити ёлку. Синьому все, ні? Так, що він тільки один синій. Поїдемо в епіцентр. Все. Точно. А ну, пішли ще акцію глянемо на порошки. Це не такі, це якісь кучеряви. Савекс. Не буду я тягнути, у мене Саша два дні вдома, ми з Сашою прийдемо, тоді подивимося, що із порошків. Прокладки. Ой,
Взяти таке ще. Таке там. То, що вона купила. Хай буде. Пошли. Чого? Ось все синій ще є. Два. О, так а це не... А, це вишивак. Думала, влаги то є, знаєш таке? Що влагу то, поняла? О! У тебе такої немає. Взяти ще одну? Ой, вона хоче. У тебе які цвіти? Ось такі світлі. Ілі отакі, ілі темно-розкі. Ой, дивись. Ось все може. О, сіренька є, так. Так мені ж не треба. А що це? Резинки такі чи що? Нам точно тут все треба. Сир сьогодні вже там буде лежати. У мене камамбер є, фета і зараз купом ще. Мишонок, мама, тобі не треба резиночки, доці, все-таки? Доць, ось такі чорні. Взять? Короче, пошли тобі. Краска не треба? Що, чорний покраска? Бери якусь, хочеш? Ні, я лучше бальзам куплю. Волосы красиво палятся. Бальзамом тоже палятся волосы. Ну не так сильно, оно же увлажняет. Ну фокусируется вообще. Блин, это сверху фенеки. Пошли. Да, це ті, що з Доні вже 2 мільйони разів сказали, що ми без машини не будемо ходити пішки скуплюватися. Короче, як завжди, крюки летянемо. Так, дівчатки, Аврора, як би його зняти, щоб так не засвічувати. Може, включити лампочку, може, так краще буде видно. Короче, ну от як оце? Ось чек, короче. Так, розпаковочка. Така фігнюшка, щоб краситься. Понятно, женська гігієна. Спонжики. Купили скатерку красиву. Таку на кухню. Ой, дуже давно я хотіла отаку, да, для нарезочки. Поняли? Сирок, колбаску. Так, взагалі, по отдельності все тут. Ну, взагалі, класно. Ціни там ви бачили. 276, по-моєму, гривень вона. Чи щось таке, коротше, в цьому районі. Коротше, ще раз покажу чек, може краще буде видно. Так, скатерочку ви поняли яку. Купили отаку, типу як Рафаелки, напевно, чи що, ну, з фісташкою всередині, попробуємо. Не брали, не пробували ніколи, думаємо, попробуємо. Таке похоже, мені каже, це на Рафаелки, може. А, приправка італійська по 7 гривень. По акції були салфеточки 77 штучок.
От, два МакКофі по 5 гривень взяла. А, три, ось ще таку. Шпажки ми вже одні брали, там красивіші такі для фруктів. От, отакі взяли, дві по 14 гривень штучка. Так, взяла я ще отаку от до страв із картоплі. Колись пробувала, ну, зайшло так, понравилося, коротше. Ми стараємося хімію не їсти, ну, знаєте, інколи можна. І купила я отаку формочку. Коротше, для чого? Тут знімається дно. По-перше, що можна, поняли, салат формувати красиво, так? По-друге, можна все одно якісь бентотортики пекти маленькі. Коли от сім'я, допустимо, всі по роботах, а ми там хочемо з утра щось так, да? Невеличкі якісь бисквітик зробили на пару там прийомів пищі і все. От, коротше, така упаковочка в Аврорі. Не знаю, яка там чорна п'ятниця, що то я ні хрена не замітила, все як обично, все як завжди. Коротше, все, прикріпляю кожне відео розпаковочку до кожного магазинчика. Ну, ця фігнюшка, звісно, вона недорога. Купила, може, так маску робить, чи що нам із доцею. Коротше, все.